Так, всім доброго дня. Село Гребеню, 12 жовтня 2020 року. Коротенько розкажу, де я є. Значить, я є на пішохідному переході село Гребеню. Тут є зупинка, там ззаді міст через річку Опір. Проблема в чому? Проблема в тому, що цей пішохідний перехід добре, що поставили, молодці, але його замало. Чому? Тому що за мостом теж потрібний пішохідний перехід. Дорожній пішохідний перехід. Чому? Зараз вам покажу, розкажу і самі все переконайтесь. Дякую. Село Гребенів, проблема пішохідний перехід. Ззаді мене є колія, є перехід через колію. Тут є сторона, ззаді мене, от зараз є Славсько, де машини зверху їдуть сюди. Тут є міст через річку Опір. Проблема в чому? Проблема в тому, що машини з Славська летять. Якщо можливо, зараз буде перед нами, можливо, і буде приклад. От дивіться, машини зверху їдуть, діти звідси зі школи переходять і йдуть. Їм треба перейти дорогу. Дивіться, що вони роблять. Вони через ту дорогу переходять, а зверху надлітає машина. Тут так як закритий поворот, і підйом, і зразу вниз. І не видно. Машина летить 60, не встигає затормозити. Отут потрібний, о, дивіться, летить машина. Бачите? Все. І в той момент переходить дитина дорогу, діти зі школи йдуть, і є загроза. Я попрошу дорожні служби відреагувати на це відео, і по можливості поставити пішохідний перехід. А якщо буде мене обрано головою з Колівської ОТГ, це питання, думаю, ми вирішимо швидко. Запит, термін і до виконання. Так що пішохідний перехід потрібний за мостом в село Гребені. Для того, що діти йдуть зі школи і вони не можуть перейти дорогу. Інтенсивний рух, машини летять, закритий поворот. І є загроза життю людей і наших дітей. Дякую, пішов друга проблема, пішов по другій проблемі. Значить, дивіться, я за залізнодорожним переходом, село Гребенів, і за ним знаходиться село, багато будинків, основна частина тут живе. Чому? Тому що тут є церква, тут є магазини, тут є жителі, і тут є школа. Найголовніше, тут є школа. І сюди дуже багато машин їде, дуже багато людей тут ходять, їздять. І тут є така проблема. Є дві проблеми. Ми об'єднаємо дві проблеми в одну, тому що вона йде по одній дорозі. Значить, оця дорога від залізнодорожного переходу, і зараз я вам покажу на відео, будемо їхати, буду показувати і розказувати, до церкви, до магазину і до школи. Вона є повністю в ямах, і вона повністю не освічується. Тобто вона зовсім не має освітлення. Тобто потрібно вуличне освітлення раз, і потрібно заасфальтувати, зробити і довести до порядку дану дорогу. Оце були питання до мене, тобто писали люди, поїхати, висвітити, освітити дорогу центральну від переїзду до цілу дорогу, і зробити асфальт. А зараз переключаю камеру, їдемо і показуємо вживу. Дякую. Ми вже за переїздом, бачите? Ями, зразу починаються ями. Об'їхати немає. Тут трішки асфальт. Але бачите, по праву сторону ями. Їдемо далі. Яма. Освітлення немає. Тобто в нічний час ця дорога не освічується і людям ходити важко. Отут є кусочок асфальту. Зараз, секундочку. І тут ями треба тормозити з двох сторін. Тобто біди великої немає, але є ями, які треба зробити. Є. Отут уже з якогось року коло церкви, бачите, церква стоять труби, вода, будемо розбирати, що по чому там. Так, от тут ями починаються, вже за школою починаються ями. О. Тут лампи, бачу, є, а освітлення нема. От і бачите, дорога село Гребенів від переїзду і до кінця села, дорога в ямах.
і дорога в нічний час не освітлюється. По дорозі 50 на 50, не можу сказати, що вже аж така біда. Просто треба полатати, тобто дорога, бачу, залишилася ще за Союзу, добре зроблена. О. Тобто пару участків таких є розбито, а так їхати можна. Тут магазинчик. О. Село Гребенів, дорога, освітлення немає, бачите? Ми це бачимо, що освітлення немає. От така ситуація. Я кажу, дорога не є вже в поганому стані. Я думаю, тут багато ресурсів не треба. Відремонтуємо. Тут полатати багато грошей не треба. А от вуличне освітлення тут обов'язково потрібно. Обов'язково. Тобто бачите самі, вуличного немає, вночі йти тут небезпечно, а село велике. Тобто і стовпи вже є, що цікаво, стовпи вже є, а ліхтарів немає. А ліхтарів немає, тобто теж великого ресурсу фінансів не займе, тобто вже опори є, використати опори Львівобленерго, заключити договори. Ну, в кінці тут теж ями, бачите. Тобто, проблема є, я її показав, я її побачив. І, як кажуть, до виконання. До виконання. От така ось ситуація. Їдемо, показуємо дорогу. О, ями. О, тут в кінці Гребенова ями, бачите. І, знову ж таки, нічого не освітлюється. Фонарі є, але проводу нема. Тобто фонарі за Союзу лишилися, а проводу немає. Отут вже гірша дорога почалася. Теж треба приводити її у порядок. От така ось ситуація. Село Гребенів, від переїзду дороги немає і немає вуличного освітлення. Тобто освітлення в нічний час відсутнє. Люди йдуть до електрички зранку, 5 ранку, 6, вони просто йдуть в повній темноті. Все, проблема є, висвітив. Будемо виконувати, будемо звертатися. А думаю, після 25 жовтня встаємо і працюємо. Все, дякую, до зустрічі, до наступних влогів. Село Гребенів, вертаюся з відеоблога по проблемі пішохідний перехід, дорога вулична. І ну, не можу зупинитися перед такою проблемою, бідою. Яма посередині дороги. Залізнодорожний міст. Всі його знають. От звідси ми їдемо з траси Київ-Чоп на Славську. Тут село Гребенів починається. І тут така яма. Значить, зараз дзвоню на 102. Фіксую, що тут яма перевищує норми. Є небезпека, загроза. Так що прошу, нехай поліція реагує. Дорожників прошу слідкувати за своєю дорогою, станом дороги. І все. Так що 102 фіксуємо і поїхали далі. До виконання.